Вітаю, друзі! Це подкаст «Життя в серванті» і я його ведуча Олена Тараненко. Ми продовжуємо розбирати наш умовний совковий сервант. І сьогодні на його другій поличці ми знаходимо засохлі тюльпани і мімози, нерозпаковані чашки, куди ж без сервізу в серванті, якісь статуетки, дезодоранти, крем для гоління і шкарпетки. Нічого це вам не нагадує? Ну, звісно, це ж ніби найкращі подарунки до чоловічого жіночого свята 23 лютого і 8 березня. Тож про них сьогодні пропоную поговорити. Звідки з'явилася ця спотворена версія радянського гендеру, коли один раз на рік людей вітали за їх стать? Чи вітали з їх статтю, важко сказати. Які ідеологічні смисли Радянський Союз направду запакував, зашив в ці трохи дивні свята? Чи можемо і, головне, чи маємо ми забути про те, що фактично 23 лютого – День радянської армії, нашого ворога, тепер армії Росії, яка вбиває українців? Забути і продовжувати вітати хлопчиків у садочках і школах, чоловіків, даруючи їм, наприклад, ті самі шкарпетки. Як день боротьби за права жінок перетворився на свято жіночності, весни, краси, і чи варто нам підтримувати ці радянські перетворення? Тож, щось точно не так на цій поличці нашого серванту, і розібратися з цим нам сьогодні допомагатимуть історик Геннадій Єфименко і телеведуча Ярослава Кравченко, співведуча популярних проєктів «Телебачення Торонто», «About» та засновниця «Дикого театру». Говоримо про цю дивну парочку 23 лютого і 8 березня. І давайте розпочнемо з дитячих спогадів. Я думаю, що якось так все одно вам доводилося брати участь в цьому дивному, направду, ритуалі, да, обміну подарунками. Спочатку хлопчикам щось дарують, потім дівчаткам. До свят це цих, не мов би, свят, да, бо кожне з них не зовсім і свято. Немає відношення, але от які ваші дитячі спогади? Я була нещодавно у бабусі, вона вже померла, і знайшла в неї, вона завжди залишала, збирала листівки, і знайшла в неї пачку листівок, які я їй малювала за допомогою транспортира. Там в транспортирі був кружечок, два кружечки, з них виходить вісімочка. Щастя, здоров'я, краси, будь як сонечко, і цвіти, як бузок. І це приблизний набір слів, які я з року в рік малювала бабусі і мамі листівочки з цими побажаннями. І, звичайно ж, я так пригадувала ці всі 8 березня і 23 лютого, якийсь апогей 23 лютого святкування, що ми, значить, в класі, мабуть, сьомому з дівчатками в класі робимо танок для хлопців під якусь російську в той момент попсу, якісь дві ладошки ніжні кошки. І ми чомусь танцюємо цей танок для хлопців в класі, які взагалі не мають відношення до цієї дати абсолютно ніякої, ці всі шкарпетки і все інше. І ти такий розумієш, Боже, ми жили, ну, якась частина поколінь жила в абсолютному нерозумінні. І я так заздрю людям, які народилися пізніше, у яких хоч якось там в школі комунікували, що це насправді за свята. Зараз я показую в лапках, ви цього не бачите, але
Бо вони не свята. Бо вони не свята, але мені, я не розумію, чому я взагалі була в не контексті, то чому 8 березня завжди було святом краси і тягнемо віники для вчительок в школу, квітів. Весни, краси, жіночності. Так, да, весни, краси, жіночності. І чому для хлопців в школі ми готували якісь концерти, якісь виступи, при тому, що вони ні до якої армії взагалі не мали стосунки. Пане Геннадію, от оскільки тепер сьогодні вже в дуже спотвореному вигляді 23 лютого і 8 березня, вони йдуть в парі і таку собі собою уявляють якусь спотворену версію радянського гендеру, але історія їх пов'язана, ну, принаймні, скажімо, з часів, коли вони починаються. Тут можна сказати і так, і ні. В іншому вимірі, в символічному, ну, зустрілися як не мога близько. Знаєте, от передо мною зараз вирізка з газети «Правди», а ця газета «Березнева» 1917 року. Я її зацитую саме російською мовою. Чому це цікаво? Тому що іде оце слово 23 лютого і іде про той зміст того свята, яке тоді був. Задовго до війни пролетарський інтернаціонал назначив 23 февраля днем міжнародного женського праздника. 23 февраля – женський день, як і 1 мая пролетаріата всього міра. Неділю назад, 23 февраля, в Петрограді стара власть помішала жінкам-робітницям празднувати свій день. Із-за цього произошли на Путіловському заводі перші столкновення, перешедшие в демонстрацію і революцію. У 1917 рік. Починається російська революція. Російська революція 17-го року. Безперервний поток подій починається якраз 23 лютого, але це було за новим стилем 8 березня. Тобто 23 лютого за юліанським календарем, коли в усьому світі було 8 березня, жінкам заборонили відзначати ще раніше, під час війни заборонили відзначати цей Міжнародний день робітниці, але вони фактично організували таку демонстрацію з вимогою хліба, насамперед, бо хліба, роботи, хліба. І от чому 23 лютого? Тому що після 23 лютого почався безперервний вал демонстрацій різних, який, зрештою, і призвів до повалення самодержавства. Дуже іронічна така іронія долі, да? 23 лютого жіночим маршем, фактично, почалися революційні події. Але в той час в світі було 8 березня. 8 березня, от чому справа. А який смисл більшовики вкладали в це виокремлення Дня жінок працівниць? Яку роль вони приписували жінкам? Ще в одному з агітаційних плакатів 18-го року наголошували: жінка корисна як співробітник і небезпечна як ворог. Золоті слова. Власне кажучи, в другій частині. Власне кажучи, саме через це, що жінка небезпечна як ворог, то боялися, ну так. Треба її залучити, тоді зробити. Боялися якось тормошити, бо боялися, що вона виступить проти. Ну, оце таке побоювання було. Але у 20-му році вже ж значно зменшила кількість ресурсів. Чоловіки на фронтах і все це. І постало завдання залучити жінку, власне кажучи, до виробництва. Як робочу силу. Як робочу силу. Після того відбулася перша конференція робітниць, селянок і робітниць загальноміська. І невдовзі вийшла така стаття: «На жіночому фронті в Харкові ми отримали блискучу перемогу». І от я вважаю, що, власне кажучи, щоб оцю перемогу закріпити і поширити на всю територію України, у 1920 році не просто відзначали як пам'ятну дату 8 березня в Україні, а зробили її вихідним днем. Але вихідним днем лише для всіх жінок-робітниць. Чоловіки мали були працювати, а жінки в цей день не ходили, звичайно, з квітами, а мали бути на демонстраціях, на лекціях, на мітингах. Якраз мета була, власне, Затонський, коли виступав, він говорив відмовитись від обивательщини, від думи про себе і стати до праці по відновленню ще зруйнованого господарського життя. Боже, який цинізм от завжди в цих радянських документах. Оце відмовитися від думи про себе, да? Заклик до жінки. Від
тебе до... Да, так, і так, іди так. Працюй. Мене дивувало тоді в повістці, да, день жінок, а мама прокидається раніше, ніж завжди, і цілий день стоїть на кухні. Щоб ввечері, можливо, отримати тюльпан, можливо, ні, а трошки пізніше побачити батька і його дружбанів, які вже понапивалися з приводу Дня жінок. В її честь. Да. І сьогодні, коли, якщо ти вранці вийдеш 8 березня на вулицю, то там вже буде якась кількість п'яних чоловіків, які вже святкують. Праздник же! І це для мене в дитинстві це було дивно. Раптом сьогодні день жінок, а ти працюєш більше. А ще крім того, в школі теж 8 березня. Тобто ще стань, ще на школу приготуй щось, тому що будемо святкувати, значить треба якийсь торт принести. І я пам'ятаю, ми з мамою нещодавно згадували, 90-ті були бідні, і вона навчилась робити якийсь торт. Він буквально там трохи муки, трохи маргарину, і начинка якось вона її з крохмалу і води робила. Ну, тобто це супер бідний, але супер смачний торт був, який вона там тяп-ляп робила на кожне оце свято, коли в школу треба щось принести, і ось ці от ярмарки. І ти такий думаєш, так, нелогічно. А пояснень немає. Так, пояснень, направду, бракує. Сучасна назва цього свята – Міжнародний жіночий день, як офіційна і неофіційна, як його часто називають, День весни, жіночності та краси. Обидва ж ніяк не відображають його первинного змісту. Бо ідея була сформульована як День солідарності жінок у боротьбі за повні політичні, економічні і соціальні права. Здається, Радянському Союзу і тут вдалося повністю перекрутити цей зміст, прибравши з нього емансипацію. І нам зараз дуже важливо зафіксувати саме цей момент, як День прав перетворився на таке приватне тюльпанове свято, так би мовити, на цей день слабкої статі. І, можливо, це було пов'язано з якимись новими планами партії саме щодо жінок і їх ролі. У листопаді 1920 року було дозволено аборти, до того вони були заборонені. А якраз пояснювалось для того, щоб активніше, щоб, ну, позбавити, щоб позбавити цього всього пов'язаного із... Доглядом за дітьми і проблемами, які тут виникають, і щоб активніше працювали. А в 36-му році аборти було заборонено. Ну, там, правда, щоправда, було викликане переважно демографічною катастрофою голоду. І цієї демографічної катастрофи. Влада знову використовує жінку, тепер ти потрібна ще й народжувати. Як мати? Да, як мати. Нових будівників. Так, так, так. Тобто, оце жінка, образ жінки як мати почав формуватися після війни, він активно експлуатувався. І от після цього воно перетворюється із свята отакого державного на якесь приватне. Так, декілька разів перекручена ідея 8 березня, первинна ідея, вросла в наше життя вже в своєму трансформованому вигляді. І почала добре продаватися. Хтось сказав, обвів оцей кружочком цю дату, і зовсім розмилося поняття, що це було, навіщо, почалися оці трактування. Всі ж ми знаємо, що 8 березня квіти коштують в 3 рази дорожче. Ну, просто от всі, хто займаються квітковим бізнесом, чекають 8 березня. Зів'ялі, погані, всі годяться. Будь-які, будь-які. І це про те, що окрім того, що люди не розбираються, що це не празник краси весни і що там третє? І жіночності. Жіночності, да? Воно ще й додається, коли потрапляє в таку комерційну систему, тобто вона буде з нами боротися, коли ми будемо казати, що це не про це.
Це не праздник, це день рівності. Вона буде боротися з нами, тому що ми будемо забирати фінанси. І потрібно розуміти, що для того, щоб люди переглянули там 8 березня, потрібно не тільки з головами у людей, у яких це свято краси весни і жіночності, а ще й з комерційною складовою цього свята. Повернемося до історії 23 лютого, як дня Червоної, а потім Радянської армії. Виявляється, вона наскрізь фальшива і навіть дещо детективна. Скористаємося фактами з дослідження фахівців історичної правди. Виявляється, ідею відзначати, власне, 23 лютого висловив у лютому 1919 року комісар Ніколай Подвойський. Підставою для цього стала, немовби, річниця декрету про створення робочо-селянської Червоної армії, але цей декрет був 28 лютого 1918 року. А до цього, 17 лютого, було впроваджено, як на мене, геть дивне свято. Воно називалося «Свято Червоного подарунка» у пам'ять про збір у населення, я думаю, що відбирання у населення, речей та спорядження для Червоної армії. Ну, за радянською логікою вирішили ці свята, дати, сумістити. Тобто, взагалі, жодних підстав, жодного підґрунтя у цього вигаданого свята, у цієї вигаданої дати абсолютно не було. І пропагандисти, звісно, схотіли якось наповнити його цим смислом. І кажуть, що прям особисто Сталін у 1938 році сформулював це підґрунтя як таку велику перемогу, міфічну абсолютно перемогу молодих загонів Червоної армії, що вперше вступили у війну і наголову розбили німецьких загарбників під Псковом і Нарвою. Але історики не знаходять жодного підтвердження цьому. І ми бачимо, що фактично зміст цього свята є пропагандистським спочатку, з ідеї початкової до кінця. Звісно, українцям аж ніяк не варто підтримувати цю фальшиву традицію. І цікаво, пане Геннадію, як історики відзначають цю дату і ставляться до неї? Що історія фальшива, про це ми вже говорили давно. Але сила традиції була наскільки сильна? Тобто, хоча там з відділу один лише служив в радянській армії, тобто воно не було як свято радянської армії, а було як чоловіче, що оце навіть у нас десь до 13-го чи 12-го року, це, ну, тобто довго відзначалося. До війни ми перестали, до 14-го року, але... Але поступово, це люди, які вивчають цей... Навіть люди, які вивчають, розумієте, наскільки... Наскільки важко відмовитися від того, що з дитинства там чи з юності почало війшло в традицію, хоча воно не має жодних історичних корінь. І воно не є традицією. І не є традицією як такою, да. Тобто ні з чим не пов'язано. Це вигадано спочатку до кінця. Але нав'язано. Нав'язано масованою пропагандою. Я пам'ятаю, коли вже якийсь почався період, ну, вже не шкільний, а переходу до більш усвідомленого життя, і коли оце треба з 23 лютого привітати, і ти такий думаєш, а чому я маю вітати, задаєшся питанням, чому я маю вітати людей, які були в армії країни, якої не існує, тоді треба вітати тільки тих, хто був в тій армії. Тобто, якщо в мене батько служив, то значить я маю його привітати. Але пізніше, коли ти потрапляєш у контекст, що таке була радянська армія, коли ти читаєш про Афганістан, про інші війни,
а кого ти вітаєш? Чи розумієш ти, кого ти вітаєш? Тобто, зрозуміло, що був символ Великої Вітчизняної війни, діди воювали, мій дід теж воював. Але сьогодні, коли я дізнаюся про злочини і методи насилля, наприклад, в тому ж, коли радянська армія була в Берліні, а я зараз сижу і думаю, а чи не був мій дід гвалтівником? І я любила свого дідуся. Я впевнена, що він був хорошою людиною. Питання в тому, що нам треба зізнатися, що ми були частиною цієї системи. Що ми нащадки людей, які були частиною цієї системи і які могли це робити. І тоді яке 23 лютого свято? В 23 лютого, якщо по-чесному, то нам треба святкувати як день поразки Росії, бо 23 лютого радянська Росія погодилась на ультиматум Німеччини, за яким згодом було підписано Росією Брестський мирний договір, а цим договором Росія визнавала незалежність України. Слухайте, мені ця ідея страшенно подобається. 23 лютого на основі історичних фактів святкувати День поразки Росії. На жаль, дехто з українців роблять спроби перенести це чоловіче свято на 14 жовтня. Ну, ясно, що це геть недоречно, тому що це День захисників і захисниць України, і тут немає цього гендерного чоловічого смислу, а сенс є абсолютно інший. Це зроблено просто за радянською калькою повністю, щоб кудись перенести з Дня армії на День захисників чоловіче свято. Але як вам здається, чи потрібно загалом виокремлювати День чоловіків? Мені дуже подобається, що зараз є в комунікації все-таки від президента захисників і захисниць. Захисників і захисниць. Так, ну, це інший смисл. Це плюс спічрайтерам, ті, хто пишуть ці промови, тому що це дуже важливо. Для мене був великий страх, що все, за що ми боролися системно останні 5-10 років, що це зараз просто буде знищено війною. Але використання фемінітив, згадування жінок, які є на фронті, це дуже плюс. Їх видимість загалом. Їх видимість. Вона маленька, але має бути більше. З приводу чоловічого свята, я не знаю. А нащо? І мені здається, що ні. Я просто з вами звіряюся в даному випадку. Є міжнародні свята, до речі, вони стали доволі популярними, мені здається, принаймні в сегменті от соціальних мереж, да, оці міжнародний день сина, міжнародний день батька, і люди якось їх знаходять, вітають один одного. Uh-huh. І мені здається, це якась людська історія, на відміну від того, як з катів Червоної армії зробити прекрасне чоловіче свято. У нас дуже складний процес, тому що потрібно провести детокс усього. Прям і це ти не можеш одночасно і викидати радянські пісні з голови і викидати картинки з фільмів. Ну, є досі люди, які ходять і цитатами кидаються. Тут почистили, ну почали процес, тут ще ці свята, а потім починаєш аналізувати там свої стосунки з батьками, а чого так, а чому це закладалося, тут Клопотенко з цим олів'є, ти такий, так, і олів'є ми не їмо, і все разом, і процес прям, це така дуже глибинна чистка і дуже неприємна чистка організму, тому що фактично в тебе забираються пазлики, з яких ти складаєшся. І тобі їх треба чимось замістити, чимось закрити. Чому зараз така увага до української культури? Тому що якщо ми викидаємо Зімфіру і Круга, і ще когось з голови, які були, ще один камінаут. Крім того, що я їм шубу, в мене в дитинстві хтось з оточення, не можу сказати хто, але слухав Круга, і я знаю Михайла Круга.
І я знаю багато текстів. Вони просто, ну, я просто знаю ці тексти. І ти такий, боже, що робить? Оце в мені сидить. Мені це треба почистити і чимось замістити. І саме тому нам дуже важливо паралельно робити процеси, щоб нам казали, ось все, дивись, вусатий фанк, український. І ти такий, о, точно. Забрав це, замістив цей пазлик. Тобто ми залишаємося такими голими босами, коли починається цей процес. І дуже важливо ще генерувати контент, який допоможе цим людям, мені в тому числі, не відчувати оці пустоти. Я, наприклад, як людина, яка займалася театром, у якої був свій театр, я ще в жовтні дзвоню на майданчики і бронюю собі дату 7-8-9 березня, тому що я розумію, що в мене буде sold out, тому що жінки будуть віддихати. І так, це з одного боку, типу, Яся, ти тут, значить, он жінки, співпраця, he for she, все інше. Я розумію, що я не переконаю їх не робити собі свято і не йти в театр, але я в цей момент можу поставити виставу, про яка торкається прав жінок, яка торкається насильства в сім'ї. І вони самі прийдуть до мене, і я з ними поговорю. Ну, отакий в мене спосіб боротьби, власне, виник. Ну, ти не можеш побороти, окей, давай використаємо це для того, щоб вступити в діалог. Багатьом важко відмовитися від квітів. Багатьом, знаючи історію минулого, це в нас, наприклад, у відділі, перестали відзначати ці свята задовго до офіційних, тому що якось, знаючи, що відбулося 23-го, і знаючи історію 8 березня у відділі 20-30-х років, ну, якось... Особливо це почалося, звичайно, з 23 лютого, ну неможливо було відзначати. А якщо перестали відзначати 23 лютого, то, знаєте, оце ж... Відпала необхідність у відзначенні 8 березня. Ну, на зразок того, що ж, ми ж вас вітаємо, а ви нас не вітаєте. Ну оцей паралелізм, який, що привітання саме з гендером, фактично, яке запроваджувалось, не боротьба фактично, за права... Фактично не з гендером, а ну, зі статтю. Статтю, так? Ну так, зі статтю. Яке в кінці 70-х війшло в життя, воно закріпилось, і тепер уже навіть відмова від абсолютно вигаданого 23 лютого, вона зумовила, така це ж взагалі-то боротьба за права була, а не свято жіночності і краси. Бачите, як це добре, не цукеркові. Не забороняти, а розібратися, да? І коли відпадає оцей один ідеологічний смисл, абсолютно нам ворожий, да, цієї армії катів, фактично, яку українські хлопчики, дівчатка, чоловіки, жінки точно не мають. Абсолютно вигаданий. Абсолютно вигаданий. Тоді друга необхідність відпала сама собою. Думаю, вірю, що всі українці сьогодні вже усвідомлюють, що 23 лютого відмічати, відзначати щось точно не варіант. А 8 березня добре було б наповнити новими смислами. Якщо радянське свято, як ми бачимо, максимально відійшло від первинного смислу боротьби за рівні права жінок і вкореніло стереотипи в наше життя замість того, щоб їх долати, то, можливо, ми сьогодні маємо спробувати повернути цьому дню його первинний смисл. Повернути, більше того, навіть не змінювати дату, тому що це якраз краще повна заміна, але в рамках тої конструкції, яка є у людей з розкладом на рік, грубо кажучи. Тут питання, от як провести правильну піар-кампанію, як зі Святим Миколаєм. Якщо, наприклад, заглянути в смак радянського книжку, дуже всім раджу, як формувалися смаки холодильників, що там мало бути, або, наприклад, як ми пережили комунізм і навіть сміялися, коли система вся, жінка іде і працює разом з чоловіком, але нічого для того, щоб полегшити твій побут, і те, що ось це теж робота, ні слова. І
коли ти розумієш, наскільки сильною і ефективною була ця система, то нам зараз потрібно залучати кращих піарників країни для роботи зі смислами і з головами, і для ось цього альтернативного заміщення. Мені дуже подобається рух «He for She». І те, що в нас є зараз в країні чоловіки, які говорять про себе як про феміністів, ну просто додати сюди чоловіків, які борються за права жінок. Можливо, так. Ну, але це фантазія. Я щиро вдячна нашим гостям Ярославі Кравченко та Геннадію Єфименку за рефлексії і особливо за нові ідеї щодо змін в собі і в Україні. Друзі, традиційно нам цікаво, що про це думаєте ви. Як ви ставитеся до тих, хто продовжує чи буде продовжувати відмічати 23 лютого як чоловічий день? Особливо цього року, коли майже день в день, 24 лютого, ми з вами будемо відзначати знакову, страшну і трагічну для нас дату повномасштабного вторгнення Росії. Ще одне запитання, як ви будете святкувати 8 березня цього року? По-радянськи чи якось інакше, по-новому? Якщо у вас є якісь ідеї, діліться з нами, будь ласка. Якщо ви слухаєте нас на Ютубі, лишайте коментарі під відео. А якщо на подкаст-платформах, переходьте за першим лінком в описі епізоду і залишайте для нас свої історії там. А ми, звісно, продовжимо наш цикл про свята з радянським присмаком, щоб разом усвідомити, розпізнати непотрібне чи навіть вороже і, головне, вирішити, чи варто нам щось змінити. Цінуємо українське, бережемо направду цінне і продовжуємо виносити совковий сервант на смітник, хоча б частинами. Нагадую, що подкаст «Життя в серванті» для вас створили The Ukrainians та IREX у межах проєкту «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність». Підписуйтесь на наш подкаст на усіх подкаст-платформах, ставте зірочки в Apple Podcast та вподобайки на YouTube. І до нових зустрічей!